Омытый с трех сторон водой, со всех сторон лучами. Ты стал опорой земной для тех, кто в рейс отчалил. Над ширью буга голубой, ты вроде чайки белой. И я горжусь таким тобой, мой город Карабелов. Ми продовжуємо досліджувати місця південні, місця чудові. Сьогодні ми приїхали у місто Миколаїв. Крім Миколаєва, у наших планах Вознесенськ. Отже, доброго всім дня, гарного настрою. Це Travel.ua. Залишайтеся з нами. Ми починаємо. Миколаїв зустрів нас вельми привітно. Перед тим, як почати показувати вам його детально, давайте зробимо невеличкий променад містом. Ось так виглядає його центральна частина. Це ми проїжджаємо повз пам'ятника героям-ольшанцям. Легендарний десант, висаджений на елеватор. Спускаємося униз. Подивіться, яка панорама відкривається зі старого Інгульського мосту. І на Інгул, і на новий міст. Звідси ми виходимо на бульвар адмірала Макарова. Опросту річчі – бам! Ці сходи з'єднують верхній та нижній бам. Підіймаємося сходами і бачимо гармату часів Кримської війни і пам'ятник Михайлу Фалеєву, бурівничому міста Миколаїв, соратнику князя Потьомкіна. Пам'ятник встановлено у 2002 році. Відмітився у цих краях і Олександр Сергійович Пушкін. Місцеві жителі розповідають, що 24-річний поет, спроваджений у Молдову, проїжджав Миколаївщину у дуже скептичному стані, але потрошку, помаленьку відійшов, оговтався. Ось такий вид відкривається з Інгульського мосту Миколаєва. Ця стела «Миколаїв 1789» нагадує, що місто виповнилося 215 років. Ще одна, умовно кажучи, пам'ятка перед вами. Що, не збагнули, про що йдеться? Це Миколаївська в'язниця 1908 року народження. Саме у неї відмітились такі постаті, як Михайло Фрунзе та Григорій Котовський. І це саме з цієї в'язниці Котовський втік. Над ліманом парус білий і акації в цвіту. Віжу город Карабелов на високом берегу. Панорамні види Миколаєва вражають. Ось така перехоплююча подих панорама відкривається з даху висотки на вулиці Радянській. Розумієш, що означають слова «омитий з трьох сторон водою, со всіх сторон лучами». Вулиця Радянська, колишня Соборна. У Миколаєві це родич Московського Арбату, Київських Андріївського узвозу та Хрещатика, Одеського Приморського бульвару, Херсонської Суворовської. Улюблене місце відпочинку миколаївців. І не тільки. Оці військові – це не наші, це італійці. Одна з пам'яток Радянської привернула нашу увагу. Це пам'ятник флотоводцям та корабелам чи «Глобус». Встановлено на 200-річчя міста. За 15 років цей пам'ятник зазнав численніших рубців під ударами сучасності. Звідси ми переїжджаємо до пам'ятника адміралу Макарову. За моєю спиною один із численніших символів Миколаєва. Пам'ятник видатному флотоводцю, вченому, винахіднику, досліднику Степану Йосиповичу Макарову. Це саме він здійснив легендарний рейд на ледоколі «Єрмак» у Арктику. І це саме він є хрещеним батьком теорії в оригіналі «Непотопляємості кораблів». І, можливо, варто було б тим, хто створював «Титанік», вивчити такі основні положення цієї теорії. Дякуємо вам, Степан Йосипович. Криголам «Єрмак», котрий був створений за проєктом Степана Йосиповича Макарова, і на котрому він здійснив свій легендарний рейд, пережив свого творця і невтомно працював 60 років, що для кораблів такого класу є фантастичним результатом. Принципи його будівництва були закладені в основу криголамів наступних поколінь. Адмірал Макаров був великим флотоводцем у кращих традиціях Ушакова-Нахімова. Його загибель у 1904 році під час російсько-японської війни на броненосці «Петропавловськ» разом із художником-баталістом Верещагіним стала для флоту непоправною втратою і справжньою трагедією. Продовжуючи мандрівку Миколаєвом, ми прийшли на алею адміралів. Ось вони. Миколаїв – справжнє місто корабелів і флотоводців. З 1792 по 1856 рік, а також з 1871 по 1900 у Миколаєві розміщувались головний командир Чорноморського флоту та портів, штаб флоту та інші заклади флотського призначення. Позаду трьох адміралів – Бутакова, Нахімова та Корнілова – знаходиться невеличкий майданчик, створений на згадку про події панцерних війн на морі. Дещо тут піднято на поверхню завдяки зусиллям членів клубу «Садко». Звідси ми і прямуємо до музею флоту. У
Ось він – музей суднобудування і флоту. Візитна картка Миколаєва. Музей єдиний у своєму роді і на території України, і на території усього пострадянського простору. Саме тут був дім головного командира Чорноморського флоту. У музеї 12 залів і близько 3 тисяч музейних предметів. Спробуємо показати вам дещо з найцікавішого. Перший зал – це стародавність та часи Київської Русі. Це початок судноплавства. Центральна експозиція – перший лінійний корабель вітчизняної побудови 1698-1700 років. Ось як охарактеризував цього первістка Петр I. Весьма красивый, зелый зряден пропорцией изрядного художества и зело размером добрым состроенный. Мы у другому зале. И це картина «Штурм Очакова». Саме у цьому – витоки історії Миколаєва. Очаков було узято у день Святого Миколая, покровителя заступника моряків і мандрівників. І тому нове місто на нових землях отримало саме таку назву. Ось так виглядав рядовий Суворовської армії. А ось так матрос тих славетних часів. Переходимо у третій зал. Ось портрет Потьомкіна. Це 120-гарматний корабель «12 апостолів». А це легенда і символ міста. Модель первістка місцевої інгульської верфі. 44-гарматний фрегат «Святий Миколай». А це перлина усього музею – діорама будівництва кораблів на Миколаївському адміралтействі у першій чверті 19 століття. Коментарі зайві. Просто подивіться. У четвертому залі можна побачити перший в історії пам'ятник нижньому чину. Це матрос Гнат Шевченко, котрий закрив від кулі свого командира. У Миколаєві було побудовано дуже багато відомих і славетних кораблів. Це, наприклад, броненосець «Новгород» із залу номер 7. Перший взагалі панцерний корабель. Ось такий незвичний вигляд він мав. А це лінкор «Імператриця Марія». Один з найбільших кораблів, що були побудовані у Миколаєві в період Першої світової війни. І, звичайно ж, ми не могли не показати ось це. Це той самий легендарний броненосець Потьомкін. Отже, Миколаївський музей флоту – це справжня мекка для тих, хто вивчає історію чи хоче її вивчати. Якщо свої туристичні маршрути ви прокладаєте поблизу Миколаєва, внесіть в ці маршрути адресу – вулиця Адміральська, 4. Бути у Миколаєві, не відвідати Миколаївський зоопарк – нонсенс. Бачите, що написано у назві? І це цілком справедливо. Це дійсно найкращий зоопарк України. Йому вже 103 роки. 11 років тому він перший в країні став членом Європейської асоціації зоопарків. А минулого року він був представлений у Всесвітній організації зоопарків і акваріумів. Якщо казати коротко, це то саме місце, куди приходять родинами на увесь день. І задоволенню немає меж ні у дітей, ні у дорослих. Подивитися є на що. 2500 усіляких, найрізноманітніших тварин. 50 видів з них представлені тільки тут. Ми зробили наголос саме на цьому. І більшість тварин, котрих ви бачите у цьому сюжеті, можна знайти тільки у Миколаївському зоопарку. Відвідайте, подивіться, поспілкуйтеся з природою, відпочиньте, не пожалкуєте. За традицією, ми допомагаємо інформацією тим, хто шукає нічліг. Перед вами Миколаївський готель «Інгул». Відремонтована п'ятиповерхова будівля колишнього обкомівського готелю без ліфту. Один з хітів «Інгула» – салон-перукарня «Віші». Його слоган – провокація стилем. Працюють майстри, ціни на послуги. Для чоловіків – від 20 до 35 гривень, для жінок – від 40 до 75. Номерний фонд «Інгула» – один номер класу апартаменти. Ось так цей номер виглядає. Його прайс – 1352 гривні. Три люкси. Коштує люкс – 650 гривень. І 36 напівлюксів. Один з таких напівлюксів ви зараз бачите. Обійдеться він клієнту у 365 гривень плюс-мінус 100. Адреса – вулиця Адміральська, 34. До центру міста – 1,5 кілометри. До вокзалу – 9. Зараз перед вами готельний комплекс «Континент». Номер двомісний стандарт коштує тут 255 гривень, люкс – 415. Апартаменти обійдуться клієнту у 515 гривень.
Виграшні місця континенту – комплекс «Сауна» і «Паб». У комплекс «Сауна» входить і більярд, і чілаут, і басейн, і власну сауна. Прайс – 70 гривень за годину за все. У «Пабі континенту» можна смачно і відносно недорого поїсти. Є фірмові страви, одну з таких ви зараз і бачите. Миколаївський готельний комплекс «Континент» розташований на вулиці Радянській, точнісінько навпроти пам'ятника флотоводцям і корабелам. Отже, ми переїхали у Вознесенськ, і Вознесенськ зустрів нас просто недитячим дощем. І ми вже благаємо Небесну канцелярію, щоб вона нам трошечки допомогла. Хоча особливого ставлення до себе ми не вимагаємо. Поспішаємо показати вам деякі пам'ятки міста. За моєю спиною перша – це та сама славетна ротонда, побудована у 1837 році на честь приїзда у Вознесенськ імператорської родини Миколая І. Знаходиться вона на центральній алеї парку імені Островського. Ротонду оперізують три концентричні кола терас. Її будова – це 8 колон, що підтримують сферичний купол. Класична споруда для тих часів. Просто, стримано, але є дух, є стиль, є аура. До приїзду Миколая І у Вознесенську було споруджено багато чого. Було споруджено триумфальні ворота. Побудований театр, насаджено великий парк у центрі міста. У парку споруджено басейни, штучні водоспадики, палаци для дипкорпусу і царської свити, невеличкий замок у стилі середньовіччя. Але з усього цього переліку зберіглася тільки літня резиденція царя, що знаходиться поблизу Маріного Гаю. Так, триумфальні ворота знесли. Вони ускладнювали рух по вулиці Жовтневої. Парк не зберігся. І так далі, і таке інше. А от літню резиденцію царя у кращих традиціях тієї епохи узяв собі Держлісгосп. Символічно. Ми не злякалися бруду і спеціально приїхали показати вам це місце. Перевірте себе. Чи говорять вам щось імена Никифор Урсулов чи Мойша Яков Вольфович Вінницький? Перевірили? 29 липня 1919 року. Приблизно тут. Бачите оці дерева? 10 метрів за 100 за ними був глиняний кар'єр. Комісар Урсулов застрелив мішку япончика. Традиційне слово рубрики Travel Info про те, де можна розважитись і провести вечір. Перед вами розважальний комплекс Миколаєва – боулінг-клуб «Шторм». Пограти у цю набуваючу популярності гру тут коштує від 59 до 119 гривень за годину. Все якісне, обладнання відповідне. Але будьте готові почути від персоналу до гри попередження. Якщо ви влучите у планку огорожі, вас буде оштрафовано. Боулінг-турніри проводяться у «Штормі» регулярно. Антураж закладу морський. Ось так виглядає перший зал «Шторму». А це ми спустилися у концертний зал, чи інакше зал «Срочне погруження». Саме тут дискотека і шоу-програми. Шоу влаштовуються різні. Навколо спортивні, типу бейфпені, спортивні, кікбоксинг, карате чи тетралізовані, як, наприклад, те, на котре натрапили ми. Про їхню якість нічого казати не будемо, відмітимо лише, що принаймні у «Штормі» намагаються щось робити. Тепер ціни. Вхід у комплекс – 70 гривень. Столик на 8 чоловік у диско-шоу-ресторані – 300 гривень. За ці гроші – пляшка шампанського, літр соку і фрукти. Прайс на страви – ресторанно-клубний стандарт. Крім боулінгу, ресторану і диско-залу тут є казино, ігрові автомати, стріп-бар, вип-каюта і дитяча кімната. Отже, вечір ваш, гроші теж ваші, вирішувати вам. Вулиця Садова, 4А. Спорткомплекс плавальних басейнів «Водолей» вигідно вирізняється з низки стандартних закладів для проведення дозвілля. Він посів 7 місце в світі в категорії «Споруди для спорту і дозвілля». Сучасне автоматичне обладнання «Водолея» дозволяє постійно підтримувати якість води на рівні світових стандартів. Хітів тут кілька. І в першу чергу ми виділяємо власного басейн. Тут можна не тільки просто поплескатись у воді, а й повноцінно потренуватись. Це не четвертак, тобто 25-метрова ванна, а класичний полтинник, тобто олімпійський стандарт на 50 метрів. Тільки завширшки цей басейн поступається славетному Харківському. Цей басейн – традиційне місце для чемпіонатів і кубків України. У тієї ж кількості відкритих. Трибуна розрахована на 700 місць.
Поруч із басейном знаходиться ось ця ванна для розваг і відновлення. Тут є водна гірка, яка безперечно стане улюбленицею дітей. Та й дорослим буде важко втриматись від того, щоб згадати своє щасливе дитинство. А ось тут, завдяки штучним водоспадам, водним потікам, можна зробити собі гідромасаж. Справжній релекс відчуття. Ще один недитячий хід Водолея – ванна для стрибків. Знов-таки підкреслюємо, це класік стандарт. Глибина ванни 6,5 метрів. Вишки для стрибків – 3 метри, 5 метрів, 7 метрів і 10 метрів. Тобто тут можна серйозно тренуватись і проводити змагання, у тому числі і міжнародного рівня. Трибуна розрахована на 100 місць. Після того, як ви наплаваєтесь, настрибаєтесь і нарозважаєтесь, можете піти відпарити кісточки у сауну або, якщо хочете, розім'яти м'язи у тренажерному залі, а потім у масажному кабінеті. Ціни на разове відвідування комплексу помірні. Їхній діапазон за 3 години перебування коливає. Для дорослих – від 17 до 32 гривень, для дітей – від 8 до 23. Знайти легко. Проспект Жовтневий, 323. Вдалого вам тренування і приємного відпочинку. Вознесенщина – край більш ніж багатий для зеленого туризму і взагалі для відпочинку на природі. Ми покажемо вам два причудових місця такого формату. Оце ми приїхали на озеро Баластне, усього 15 кілометрів від Вознесенська. Це місце нас підкорило, шалена природа. Озеро з найчистішою водою, вона найчиста в Миколаївської області і таке саме чисте повітря. В'їзд сюди коштує усього 2 гривні і залишайся до схочу. Тільки намет треба із собою провести. Усе інше тут. Можна приїхати і без намета, просто на вихідний. Є необхідний для відпочинку такого роду сервіс. На території є туалети, роздягальні, пункт охорони. Є прокат човнів. Коштує ця послуга 5 гривень. За ці гроші уся краса місцевої водної флори біля ваших ніг. Підкреслюємо, усім необхідним тут забезпечують, у тому числі і дровами. Бажаєте шашликів? Ось вам і мангали, і шампури. За 2 гривні можете порибалити. Зробити те ж саме з човна – усього-то 4 гривні. Водна фауна задовольнить своєю кількістю і різноманітністю будь-які примхи. На цю місцевість, як то кажуть, поклали око не тільки туристи, але й спортсмени-орієнтувальники. Нам розповіли, що тут проводять змагання міжнародного рівня. Якщо чесно, було б хоча б 3 вільні дні. Завалився б сюди з наметом і розчинив у природі. Історію назву, колеги мене, озеро Асне. Справжня перлина цих місць – Актовський каньйон. Унікальний природний комплекс. Пам'ятаєте? Степь да степь, кругом путь далек лежит. Степ то степ, і раптом – бац! Оці скелі та гранітні валуни, котрі 60 мільйонів років не занурювались у морські глибини. Річка Арбузинка ділить каньйон навпіл, створюючи з обох боків ландшафти, котрі просто причаровують. Цей куточок землі славиться своїми чудовими пейзажами, вражаючим рослинним і тваринним світом далеко за межами району. Це майбутній рай для зеленого туризму. Йдеться про і мінімальний сервіс, і необхідну туристичну інфраструктуру. Але тут і зараз вже відпочивають, встановлюючи намети. Тільки дровами треба забезпечувати себе самотужки. І тут теж і тренуються, і змагаються спортсмени-орієнтувальники. Оце ми і побачили одного такого. На наших очах він першим знайшов у каньйоні контрольний пакет. Отже, резюме на поверхні. Найвищий рейтинг рекомендації для відвідування. Ну що ж, шановні тревел-мени, черговий раз ми з вами маємо визнати, і маємо робити це невтомно. Такої кількості красот на однієї умовної одиниці території ми з вами не знайдемо більше ніде. Я не буду закликати вас, любіть країну, пишайтеся нею, бо жити тут і не робити цього – це просто жах. Той, хто так робить, вже мертвий двічі і тілом, і духом. Дякуємо усім, хто був з нами. Дякуємо всім, хто нас підтримує. До зустрічі саме тут, на цьому каналі, у Travel.ua, за тиждень.